ковбаса варено-копчена московська, вищого сорту. Її виготовляють на заводі «Бердянські ковбаси». Ось так виглядає виробництво. Усі працівники мають санітарні книжки та проходять санітарний контроль, одягнені в спеціальну уніформу, рукавички, маски і бахіли. Обладнання чистять та дезінфікують. Щотижня обов'язково проводиться санітарний день. Для виготовлення московської ковбаси використовується яловичина 75% від маси продукту і ще 25% – це сало хребтове. Також додаються сіль, цукор, перець чорний, мускатний горіх та фіксатор кольору. Спочатку складається фарш. Попередньо підсолена яловичина і сало подрібнюються. Додаються натуральні спеції та прянощі. Відбувається процес формовки. Готовий фарш набивають в оболонку і формують батони. Далі ці батони проходять термообробку, а саме обсмаження, варіння, охолодження, копчення і сушіння. Виробництво відбувається за стандартами ДСТУ та системи якості управління безпечністю харчових продуктів. Уся сировина має документи, які підтверджують її походження, якість і безпеку. Технологи проводять контроль якості виробництва в лабораторії. Тут беруть проби і роблять мікробіологічні і мікрохімічні дослідження. На фінальній стадії готову ковбасу укладають в фірмову упаковку та вакуумують.